Слава Україні! Героям слава! Що ж, подякую вам за матч, вітаю вас з перемогою за третє місце. Ваші думки, взагалі емоції за участь в цьому турнірі, за рахунок чого переграли ви команду «Колос Білогородка»? Дякую за питання. Це для нас турнір взагалі новий, так як і формат 8×8. Ми отримали багато емоцій, погано виступили. За рахунок того, що немає сіграності в нас. Але команда, з якою ми сьогодні грали, була трішки слабшою, менш реалізовувала свої моменти. А так, в принципі, була рівна гра. В принципі, дякую суперникам. І що ж, подякую вам за участь, вітаю вас з третім місцем, бажаю успіхів в наступних турнірах. Дякую.